У мережі інтернет розповсюдили фото, на якому видно, як в одному із вінницьких зоомагазинів в акваріумі 30 на 30 сантиметрів утримують песика. Разом із зоозахисниками наша знімальна група відправила з'ясовувати усі обставини події. У холодному акваріумі без води та світла. У таких умовах тримають собак на продаж в одному із вінницьких зоомагазинів. Неналежні умови утримання тварин та відсутність документів на їх продаж волонтери фіксують вперше. На перше попередження волонтерів власник забрав тварину з акваріуму та перевіз у інший зоомагазин. Там один із щіночків, його держали вообще в назочок магазині, в акваріумі 30 на 30 сантиметрів, з активістами зібрались, ця інформація дійшла до нього, і він просто цього щіночка перевез в свій другий магазин. Натомість керівництво запевняє, для собак такі умови сприятливі і закон вони не порушують. До того ж, кажуть, організували акцію «Купи корму на 500 гривень та отримай котеня у подарунок». Собачки бігають, какають, як ви думаєте, протираються періодично. Волонтери викликали поліцію, проте ті приїхали тільки за годину. На прохання показати відповідні документи на продаж тварин продавці відмовчуються. Поліція склала протокол про адміністративне правопорушення. Він був там на прийомі, але так вийшло, що нам вийшлося його там зняти і ще не знайшли його. Я не можу нічого вам сказати, заява прийнята, буде проведена перевірка. З подальшою інформацією звертайтеся на театральну 10, прес-службу, там вам всю детальну інформацію дадуть. За законом, жорстоке поводження з тваринами карається штрафом у 8 500 гривень або позбавленням волі на 8 років. Втім, крапку у справі мають поставити служителі Феміди. Натомість, як складеться доля тримісячних тварин, наразі невідомо. Ірина Кальченко, Арина Стецунова, телеканал Вінниччина.